СБУ спільною з поліцією Нідерландів затримала полтавчан, які налагодили постачання кокаїну із країн Латинської Америки до України. Переправляли наркотик транзитом через Євросоюз. В Амстердамі затримали організатора бізнесу та кур'єра. При собі в них було 7 кілограмів кокаїну. Одночасно українські силовики в Полтаві та на пункті пропуску в Чернівецькій області затримали ще 3 учасників банди. Як з'ясувалося, ділки не лише торгували кокаїном в Україні, а й вирощували марихуану для продажу у Великій Британії.